Безумовно, що сьогодні рано говорити, але ми відмітили двох гравців і запропонуємо їм прийняти участь у такому поки що товариському матчі. Ми на 22 вересня плануємо матч, в якому будуть приймати участь і журналісти, і гравці основи, і ветерани, і от оці молоді вихованці, для того, щоб така сім'я Вереса, футбольна сім'я Вереса на Рівненщині була широкою. І сьогодні це те, до чого ми прагнемо, щоб через 10 років команда «Професійна Верес» була максимально комплектована гравцями, вихованцями рівненського футболу. Запрошую вас на 22 число, і ми побачимо, я думаю, що таку презентаційну історію сім'ї Вереса, тому що футбол повинен об'єднувати. Основне завдання, яке ми собі ставимо взагалі як стратегія, щоб центр футболу в Західній Україні переселився і перемістився в місто Рівне. Тому без юнацького футболу це неможливо, і сьогодні ми побачили хорошу якості гру.